24-річна Анастасія хоч на Закарпатті, вперше та дівчинці вже є чим похизуватись. Я навчилась кататись на лижах. За словами батька, опанувала лижі донька дуже швидко. Переконаний, відтепер щороку з родиною будуть їздити на Закарпаття за адреналіном та позитивними емоціями. Ми приїхали з міста Ніколаєва, вирішили провести январські праздники тут на лижах, тому що вдома вроді як цікаво, спокійно, але тут активніше. Вот. И решил вот дочку и супругу научить кататься на лыжах. У нас, если знаете, степи, скажем так, поля, то здесь, конечно, совсем другой климат, другая природа, красотища неописуемая. З Дніпра, Києва, Одеси, Хмельницького, Львова. Туристів на гірськолижних курортах Закарпаття можна зустріти майже з усіх регіонів України. Ваш Карпаток, да, супер! Я дуже люблю кататься на лыжах, і ми вже 5 лет подряд ездим. Ну, не сюда, а вообще по Закарпатті путешествую. Ми з Херсону з сім'єю приїхали відпочивати з кумов'ями. Ну, тут ми перший раз. Дуже добре. Дуже подобається вперше тут. Дуже задоволені. Задоволені трасою, задоволені тим, що і маємо можливість з дітьми покататися. Хоч снігу в цьому сезоні випало значно менше, ніж у минулому, любителі активного відпочинку все ж знаходять можливості та місця, щоб отримати задоволення від катання на лижах, сноуборді та навіть санчатах. Цього сезону сніг у горах на вагу золота. Така аномально тепла зима аж ніяк не на користь туристичним закладам. Власники садиб кажуть, якщо раніше люди приїжджали сюди на 10-15 днів, то останнім часом їдуть лише на 3-5. Цього року, на жаль, сезон почався достатньо пізно, десь 25 грудня. І за те, що було мало снігу. Хоча на вершинах, на самому хребту Боржавської полонини снігу достатньо, але не забули без сніга і на сьогоднішній день щось, на жаль, сніга малувато. Порівняно з тою сезоном 2016-17 трохи слабше. Ще одна проблема, що заважає туризму розвиватись, як належить, транспортна. Пан Володимир, власник туристичного закладу, розповідає, бронювати квитки на потяги туристам інколи доводиться за місяць-два до запланованої поїздки, особливо на свята. Є у нас у Закарпатті проблема із приїздом. От в'їзди київський поїзд, там два поїзди, один навіть не зупиняється в Оловці, де нам, що нам потрібно, для, щоб туристи приїжджали, тільки в Мукачево, з Мукачево незручно добиратися, також тільки один цей одеський поїзд. Треба, щоб наша влада звернула увагу на транспортну розв'язку. Втім, сподівання на розвиток туризму тут покладають великі. Навіть без снігу гори ваблять відпочивальників. Саме тому в Пилипці місцеві все активніше займаються зеленим туризмом. Тут у нас 9 кімнат, ну десь в середньому на 18-20 чоловік. Ну, плануємо в майбутньому розширятися, ще якісь більш-менші будинки, щоб було комфортно сім'ям, таким невеличким компаніям зупинятися. Плануємо в майбутньому ще баньку або чан, щось таке, щоб більш цікавило туристів. Аби відпочивальники було ще більше, пропонують і смачну кухню, і усі зручності. Ціни ж називають прийнятні. На Новий рік така кімнатка коштувала 700 гривень. Ну, такий простий період, не новорічний, не різдвяний, вона коштує 300 гривень. Тут більше такого заробітку нема, це єдине, чим ми займаємося. Більшість людей займається на даний час туризмом, ну і дуже багато людей виїжджає на заробітки. Хоч цей зимовий сезон поки великими заробітками місцевих не тішить, та попереду ще половина січня та лютий, тож снігу, сподіваються, ще буде вдосталь.